Добрий день, телеглядачі! В етері знову ваша улюблена програма «Говоримо українською». Як я й обіцяла, поговоримо про подовження приголосних букв у словах. Явище подовження в українській мові унікальне, бо не всі країни мають таку особливість у своїй мові. Тож, які літери подовжуються? Це можуть бути дзвінкі, глухі, сонорні та шумні. До них відносяться такі приголосні, якщо вони стоять після голосного. От скажіть мені, у слові «Запоріжжя» – подовження чи подвоєння? Звісно, подовження. Воно навіть звучить по-іншому. От, наприклад, у назві міста Запоріжжя та іменнику «Годинник». Чуєте? Звук при подовженні є більш м'яким. А також у фонетичній транскрипції, що подовження, що подвоєння позначаються одним звуком. Зверніть увагу на схеми. Різниця у тому, що при подовженні приголосних після другої літери стоїть знак напівпом'якшення у вигляді коми, що розташовується зверху. Мені здається, ми з вами вже все добренько повторили. Тепер ще трішки правил та прикладів подасть наша філологиня. Подвоєння букв на позначення приголосних у словах іншомовного походження. У запозичених загальних назвах букви зазвичай не подвоюються. Так ми маємо, наприклад, слова «каса», «клас», «сума», «шосе». Подвоєння в запозичених словах відбувається лише в окремих словах. Їх 18. Увага, що це за слова? Манна, ванна, мадонна, бонна, тонна, брутто, нетто, мото, панно, віла, анали, записи за роками, біль, законопроєкт, пенні, грошова одиниця, булла, указ Папи Римського, мулла, знавець Корану, дурра, рослина, вицарго, мірра, ароматична смола і останнє слово Аллах. Подвоєння в таких словах зберігається і у власних назвах – Одіссей, але Одіссея, Торічеллі, Шиллер, Будда. Відповідно до написання в мові, звідки прийшла власна назва, пишемо – Голландія, Брюссель, Ніцце, Марокко, Філіппіни, Міссісіпі. Подвоєння зберігається і в похідних словах та відмінкових формах. Наприклад, багато ван, тоннаж, 10 тонн, голландський, буддизм. В українізованих запозичених особових іменах букви не подвоюються. Наприклад, Інокентій, Кирило, Пилип, Сава, Агнеса, Інеса. Але в деяких іменах подвоєння зберігається, наприклад, в чоловічих – Аполлінарій, Геннадій, Еммануїл. В жіночих – Алла, Віолетта, Ганна, Емма, Інна, Рима і Сусанна. Сподіваюсь, правила є не дуже складними, але їх треба вчити, бо наше мовлення удосконалювати лише нам. –